Олено, Олексію, вітаю вас. Сьогодні я пропоную вам зіграти в одну цікаву гру. Але для цього вам потрібно буде швидко вдягнути звичні для вас костюми, які ви бачите поруч з собою. Ось це ваш професійний реквізит. Кожен з вас по черзі бере один елемент реквізиту, грається ним і називає відчуття, яке виникає під час складних моментів у ваших стосунках. Після цього робить крок назустріч своєму партнеру, і ви обидва знімаєте один елемент костюму. Таким чином ви стаєте ближче один до одного, доносите ваші істинні відчуття та емоції, знімаючи при цьому ваші маски. Чи впізнає подружжя одне одного без масок? Ну що, Олексію, починаємо з тебе. Это раздражение, когда Ленусенька грызет ногти. Для меня эта вода была как отрезвляющий холодный душ, чтобы я, как говорится, знала, как правильно себя вести. Роби крок на зустріч до Олени. І обидва знімайте один елемент костюму. Олено, тепер ти. Це мильні пузирі, як розчарування. Когда Леша дает пустые обещания. Минус еще один элемент костюма, та плюс крок на зустріч. Теперь черга Олексія гра. Ай! Это злость. На то, что ты не складываешь вещи, когда переодеваешься сразу в шкаф. Моментально надо все прибирать. Що, Олена, тепер ти? На самом деле, вот этим клаксоном я хочу озвучить свою обиду. Обиду на то, что ты не хочешь меня слушать, как в данный момент. Видели, он отворачивается. Частенько Зосенька говорит, что ну, ты меня не слышишь. То есть я как бы слышу ухом, но, наверное, не понимаю, о чем. Та далі клоунські жарти почали ставати жорсткішими. Олексій знову дорікнув Олені за погане ведення господарства та засипав їй очі борошном. Ти що? Ощущення того, що на тебе плюнули. Олена ж закидала чоловіка кульками, звинувачуючи в агресії. Наверное, не рассчитываю силы, я не, это не умышленно, как бы не задумывался, что это больно. Я теперь никогда этого не буду делать. Та щойно давши обіцянку, Олексій взяв кувалду, яка означала його гнів до Олени під час з'ясування стосунків, і без вагань замахнувся на кохану. Страх Боже, що він зараз зробить? Тиша, що сюди треба? Що ти не можеш в іншу сторону? Олексію, а чому ти замахувався на Олену? Олена, ти думаєш, він хотів тебе вдарити? Так. Да. Я не хотів її вдарити, просто я ну, хотів как бы напугати. Кладіть реквізит, робіть крок, знімайте костюм. Фух.
На мою думку, ви загралися у клоунів в особистому житті. Ви так уміло замаскували свої справжні почуття та емоції, що тепер вам стало трохи лячно. Наодинці, одне з одним. Але сьогодні ви молодці. Вам вдалося подивитися одне на одного без масок. І проговорити наболіле. Дякую. Спасибо. Ощущение того, что какая-то грязь с тебя ушла. Грязь у меня ассоциируется с понятием как груз. Я сбросила с себя вот этот груз. Посмотрел чуть-чуть на себя со стороны, конечно. Более открылось то, что не видел себя в глазу бревно, а в другого соломинку замечал. Будем работать.